волонтерки зі швейної роти вже у нашій студії. Отож, зустрічайте. Ксенія Самолич, співзасновниця волонтерської ініціативи «Швейна рота», і Марина Пальченко, засновниця волонтерської ініціативи «Швейна рота». Дівчата, знаємо, що нашили вже стільки усім і усе. І ви вдосконалюєтесь і розробляєте кожного разу нові моделі. Ми про це сьогодні поговоримо. Дякуємо, що ви в цей день важливий для усіх нас, для українців, і важливий особливо для волонтерів, тому що про них не тільки пригадують, а ще і розуміють, який вклад зараз волонтери мають у те, що відбувається у нашій країні. Так? І сьогодні будемо говорити саме про швадські справи, про те, що ви можете зробити і як ви розробляєте нові моделі. Будь ласка, Ксенія, розкажіть, що на сьогодні вам вдалося вже зробити. Ми зустрічалися з вами, це вже пройшов, мабуть, рік, ось, так, і можемо рік. Сказати, що об'єми збільшилися, а і роботи стало більше, так, і виробництво у вас розширилося. Ось так. Так. Ми почали в Дніпрі 28 лютого 2022 року. А з тих пір нас вже стало більше 15 підрозділів в Україні швейних рот, а в Полтаві, в Києві, у Львові, у Тернополі, у Луцьку, в Житомирі, в Петропавлівці, Новомосковську. І також у нас є підрозділи за кордоном. В Канаді якраз є вироби з Канади, які приїхали до нас нещодавно. Дівчата шиють адаптивний одяг так само разом з нами і передають до України. З Норвегії, з Швейцарії зараз у нас відкрився підрозділ. Це все українці, так? Це українці, українки, які вимушено виїхали через війну. І зараз вони там, їм дуже боліло, що вони не можуть долучитися і до пошиття, і адаптивного одягу разом з нами. І завдяки тому, що у нас є телеграм-канал, у якому є викрійки, де ми ділимося майстер-класами і всіми лекалами, і всіми нашими розробками, вони змогли там роздрукувати в себе і відшити, відшивати, побачили, що потрібно. Запити постійно координуються з Дніпра, ми знаємо, куди потрібно, де що відправити. І от так зараз із Швейцарії присилали дівчата, із Польщі, з Канади, от, і дуже багато. У нас зараз ми забезпечуємо більше 90 лікарень по всій Україні, починаючи від стабілізаційного пункту, там, де приймають поранених бійців безпосередньо з поля бою, це медроти різних бригад, 5-ї бригади, 93-ї бригади Азов, вовки да Вінчі. І далі вже евакуаційний автобус, який довозить поранених з поля бою до лікарень першої лінії. Там так само потрібен адаптивний одяг. Далі вже лікарні ближче до лінії фронту, туди передаємо. І лікарні вже далі, коли хлопцям провели операцію, коли вже поставили апарат Елізарова, всюди потрібен адаптивний одяг. Він є потрібним в різних відділеннях, і в травматології, і в нейрохірургії, і кардіо, і в судинна, і опікові відділення, і всюди зручніше в ньому проходити лікування. Безперечно, звичайно, ми знаємо, що ви багато моделей самі розробляли і продумували, як би було краще. Тобто це взагалі такий випадок, ну я не знаю, в Україні у нас просто є ті люди, якими ми можемо пишатися, тому що ви розробляли. Ви це пошили, і це вже працює. Так. І так. Його стало багато, цього одягу, і зараз ми бачимо, наскільки він потрібний. І якраз вчасно ви почали розробляти, тому що от той пік, який ми витримали, якраз він був пов'язаний з використанням ось такого адаптивного одягу. Розкажіть, будь ласка, про самі моделі, як вдалося вам зробити адаптивний одяг, і чи може, можливо, він відрізняється від того одягу, який використовується прям там, де є поранення, і вже коли на реабілітації знаходяться люди. Будь ласка, Марина. Ну, дивіться, в принципі, я шила адаптивний, ну, не шила, я перешивала одяг хлопців ще з 2014-му, коли я ходила до лікарень. То я дуже багато бачила, що в них не було що надягнути, вони лежали майже голі, тому що не могли нічого, звичайний одяг на них не налазив. Тому я розрізала, дошивала щось, пришивала гудзики, кнопки, щоб хлопцям якось допомогти. І коли вже це стало, ну, та, коли почалось повномасштабне вторгнення, це стало дуже масово, і тому ми, в принципі, саме розробили саме адаптивний одяг, нам допомогла наша українська конструкторка,
пані Оксана, вона оцифрувала всі, в принципі, наші ідеї. Тобто ми сказали, що ми хотіли би, щоб тут було трошки ширше, тут додати планочку, щоб тут нашивали, ну, щоб тут можна було пришити ліпучку. І тобто вона дослухалась до всіх наших вимог, і вона таким чином розробила цей одяг. Лекала, і то, що Ксюша казала, що ці лекала можуть взяти будь-які майстрині з будь-якої точки світу і пошити, в принципі, або просто нашим воїнам, або своїм родичам, воїнам, які зазнали поранення. Стосовно того, що, в принципі, одяг не відрізняється, коли вони його можуть носити з перших днів, коли їм поставили, наприклад, апарати АЗФ, ну, зовнішньої фіксації, до поки вони не одужують і поки в них все буде недобре. Тобто він завжди в нас якісний. Ми для себе зразу вирішили, що в нас буде все пошити з якісних тканин. Ми не хочемо шити аби як, там на 3 тижні, там на 3 дні. Тобто ми просимо, ну, вимагаємо навіть від наших майстринь, щоб вони шили якісно. Ну, типу, вони зазвичай вони вкладають в це душу. Вони шиють так, що дуже багато хлопців кажуть, що я буду це носити, навіть коли вже одужую, тому що він настільки якісний. Такі гарні жінки. І нам навіть написали, що це були найкращі труси, які в них були. Ой, це настільки приємно, мабуть, отримувати такі відгуки і від тих людей, які вже настраждалися багато, і які вже встигли носити і поранені, тим більше, які мають тепер можливість вдягнути ось ці речі зручні. Так, і навіть мають бажання носити їх потім, після одужання. Це дуже приємно. Покажіть, будь ласка, ось як виглядає ось така дуже тепла річ, так? Вона всерединці гіперхуді. Так, худі. Воно розтьобується, починаючи від рукава, розтьобується по боковому шву, і тоді ми можемо його одягнути. І тут ще фіксується, щоб можна було відрегулювати ширину. І от воно розтібнулось, його можна одягнути через голову, одягнути. І тут так само по плечевим розтібнути. І якщо так само, і тут ми так само це можемо зробити. Бо може бути поранена або ліва, або права рука, може бути обидві руки. І тому ми, щоб точно забезпечити всіх, ми робимо двосторонніми їх такими. І, ну, тобто, якщо або ліва, то буде зліва розтьобуватися, якщо права, то справа. І так само у нас штани адаптивні, дуже багато. Ми вже пошили більше 5 тисяч адаптивних штанів, а трусів адаптивних це 8 тисяч. 8 тисяч на липучках тільки. Це у нас з Канади такі приїхали. Вони теж розтібаються. Вони так само теж на цих. Тут у нас найпопулярніша модель. Вони зручні і дуже часто використовуються і як шорти хлопців не ходять, і, ну, в принципі, що, але шорти так само шиємо. Футболки. Яскраві. Я просто хотіла, знаєте, сказати, що ви обираєте такі тканини приємні дуже. Так, що... І в нас зараз ще такий от є принт, який дуже всім допомагає, і майстриням, які шиють, і хлопцям, які його носять, ти все вивезеш. Це український художник нам дозволив надрукувати їх на футболках, і ми зараз збираємо кошти на закупівлю футболок основ, бо футболки набагато легше пошити, перешити саме. І ми закупили 2000 футболок і збираємо кошти саме на пошиття. Ну, ось таких футболок ти все вивезеш, і їх дуже потрібно багато. Кажемо так, ми їх не закупили, ми їх замовили. Це принципово. Тобто ми їх замовили, ми чекаємо і на них зараз збираємо кошти. Тобто це для нас дуже важливо, цей збір закрити, щоб розрахуватися з постачальниками. Ось тканини досить такі якісні, вони не дешево коштують. Я ще хотіла, знаєте, сказати, що це не кожному волонтерові і по кишені. Тобто, якщо є вже оберти, і якщо ви розумієте, що ви шиєте багато, то, мабуть, постійно йдуть закупівлі, тобто вам потрібно розраховуватися. Ось, як ви це питання вирішуєте? У нас є ініціатива, у нас є, зараз у нас не тільки вчора ми закінчили збір коштів на адаптивні худі. Ми збирали 100 тисяч гривень разом з платформою Help Volunteer і 200 зібрали на 208 худі і будемо в січні їх шити. Це закупимо тканину, матеріали всі і будемо відшивати. Так само будуть збір по футболкам. У нас є ініціатива від наших майстринь. Вони виготовляють, там, шиють прапориш, роблять брилки, роблять іграшки різноманітні. І ми продаємо їх, частина коштів іде на матеріали, частина коштів іде
саме на матеріали для адаптивного одягу. Угу. Тобто ось так творчістю можна сказати, що часто творчістю і дуже різними способами, творчістю і дійсно нашими людьми, нашими українцями, які нам дуже допомагають. Ну, тобто дуже багато скидають гроші, просто кидають на картку. Дівчата, де ваша картка? Як вам доповнити, як вам задонатити? Також ми хочемо сказати, що ми цей одяг віддаємо безкоштовно нашим пораненим, але дуже часто самі поранені кажуть: слухайте, я задоначу. Ми кажемо, та не треба, це для вас, це вам подяка. Ні, я задоначу, бо я розумію, що це важливо. Вам що, фурнітури купляти не треба, вам тканина не треба? Звісно, треба, але я задоначу. Ну, тобто і родичі дуже часто нам, ну, як вони отримали, вони отримали одяг і сразу нам задонатили. Тобто це для нас дуже важливо, що ми робимо ту справу, ну, яку цінують. Так, звичайно. Я от якраз з приводу того, що цінують, хотіла показати. Ось дивіться, це хто це вам зробив таку? Це майстриня Оксана Руть зробила. Вона в Маріуполі жила і була в окупації. І потім змогли виїхати звідти. І вона зараз долучилася до ініціативи, шиє разом з нами адаптивний одяг і зробила нам на згадку ось таку переробку. І воно просто настільки прийшло народу. Там навіть, якщо ви придивитесь, голочка шиє, вона як ниточка приділа. Я бачу, це ж тут, тут швейна машинка, тут ножиці, тут усі приладдя, які потрібні для швейної роти. Ось, і тут і гудзики, і все тут ще, і метр, сантиметр, тут все як потрібно. Прикрашаю нашу майстерню, у нас, в принципі, майстерня вже практично музей. Може, в принципі, приїжджати в гості, дивитися, бо там дуже багато виробів від наших майстринь, і багато листівок, багато переробок, шевронів нам передають подяки різні, то є про кожне, що розповісти. Так, а ми давайте зараз покажемо іще і ось такі футболки. Угу. Це теж адаптивні, так? Так, це адаптивні. Давайте, це у нас майстрині з швейної роти Канади. Ось їхня емблемка також. Вона така сама, як у нас практично, тільки ще додана швейна рота Канада. І вони розмальовують, розписують. І ось ззаду також розмальовують. І... Принцип такий самий. Так само адаптивно. Угу. Ну, вони ж великих різних розмірів шиють, щоб можна було кожному вдягнути. Так, у нас є Google форма для адресного запиту для захисників, і вони відмічають, який їм потрібен розмір. Ми шиємо від S-очки до 2XL і відмічають сторону поранення, ліва або права, і ми тоді підбираємо верх або низ. Наприклад, якщо верхня частина тіла, то ми підбираємо тоді футболка, худі, подушка, кісточка. Якщо нижня частина тіла, то труси, шорти, штани, шкарпетки адаптивні і подушка-кісточка. І відправляємо тоді до захисників. І ми вже закрили саме адресно, що захисники безпосередньо самі замовили, більше 500 замовлень саме таких адресних. А взагалі вже пошили більше 50 тисяч одиниць адаптивного одягу. І це тільки Дніпро, ну, те, що ми закупаємо з тих донатів, які до нас надходять. А всі інші підрозділи, швейна рота Київ, швейна рота Львів, швейна рота Рівна, вони мають також закривати свої запити і свої потреби, і рахую окремо, то вже дуже багато разом. А скажіть ось, дівчата, який принцип роботи? Тобто ви отримуєте замовлення, так? Від кого замовлення надходять? Хто саме може звернутися до вас? До нас може звернутися або волонтер госпіталя, або лікарі зі стаб-пунктів, або лікарі, які працівники медроти, які забезпечують евакуацію, і вони знають, що їм потрібно, наприклад, 30 одиниць штанів, там, ну, плюс-мінус, там 60 трусів і там 20 подушок кісточок. Вони нам написали, ми до них по готовності виробів у наших майстринь спрямували. Тобто їде все від наших майстринь з різних куточків України. Як це питання? Нова пошта гуманітарна, є зараз програма. Вони підтримують і надають промокоди на відправку до 1000 кілограм в один тиждень. І це в один тиждень 1000 кілограм, це 100 посилок по 10 кілограм. І ми відправляємо і запити, які адресні до захисників саме за цією програмою, і наші майстрині з усієї України так само відправляють, і це дуже величезна підтримка, бо логістика – це дуже важливо, щоб була і оплата логістики. У нас уходило на логістику стільки саме коштів, скільки на фурнітуру. Да. Тобто це ми потім згодом скористалися вже послугою нової пошти, а до того ви відправляли за свій рахунок, бо я пам'ятаю, що ви казали, що це теж дуже дорого коштує. Так, ми рахували, це реально така ж сама частка грошей,
як фурнітуру, яку ми закупляли для одягу. Тому для нас нова пошта «Гуманітар» – це просто дякуємо їм велике, ми їм дуже вдячні за те, що вони, в принципі, нас підключили і нам допомагають. Ось ще оранжева – це теж так, адаптивна футболочка. Адаптивна, так. Ну, це ваша, вже ваше виробництво, так ми бачимо? Ну, це всі вони наші. Ні, вони всі наші, вони просто перешиті. Ми, тобто ми купили основу і перешили її. Тобто футболку просто... Ні, я маю на увазі ось сам логотип, це ж Канада, з Канади була. Так, ні, ну це в Дніпрі, наклеювала в Дніпрі. Ну, так. Наша Даша нам допомагала, наклеїла дуже багато таких цих логотипів. Ну, можна їх прати зручно, так, нічого там. Так, прати можна. Так, все з ними все буде добре, і так само, ну і так само на худі, так само тут логотип теж швейної роти. І, ну, в принципі, щоб було видно від ну, в фотозвіті навіть, що або вона може просто не відрізнятися від звичайного і дивишся на фотозвіти, думаєш, ну, мабуть, просто худі одягнув. Там були пучки, тут практично і не видно, що вони є. І то, ну, що ми так і хотіли, щоб їх не було прям видно, щоб хлопці могли вийти на вулицю, звичайно, могли дуже вийти зручно, в кав'ярню. Так. І їх не питали, бо не завжди, не всім подобається, коли питають, що за поранення, звідки ти і чого ти так, і ну, щоб, в принципі, було комфортно їм. І... Ну, бачите, ви врахували усі потреби, тобто від тієї найменшої і вже навіть до таких потреб, коли ви розумієте, як це йому, як це тій людині, яка має поранення, як їй ходити, як їй виходити, як взагалі вона потім буде користуватися цією річчю. Тобто волонтери зараз мають, мабуть, не лише один напрямок діяльності, їх багато, ви вже розширилися. І ось ну, найголовніше, мабуть, питання, як вам вдалося вийти на такі величезні об'єми і тримати усе це? Хто у вас організатор? Ми організатор. Ми вдвох з Мариною займаємося, я координую, а Марина займається фінансовими і там закупівлею всіх матеріалів. І зараз також координацією, бо тут об'єми виросли і дуже багато потрібно просто орієнтуватися, в якій лікарні ще потрібно, в якій лікарні ще треба відправити. І постійно у нас ж ми кроємо в Дніпрі, ми закупаємо оптом матеріали, кроємо, збираємо набори. У нас зараз наші майстрині Наталя, Тетяна, Людмила, вони в майстерні у нас чекають, і ну, не чекають, а вони формують набори для пошиття адаптивного одягу. І ми докладаємо туди вже розкроєні штани, матеріал для них. Футболки готові, ну такі от пошиті готові, але для них треба зробити ще планочки, липучки, шнурки. Докладемо і відправимо майстриням, які пошиють їх в різних куточках України. І потім ці пошити вони відправлять туди. І, а так, наші підрозділи зараз, вони вже займаються самі координацією в своїх містах. Наприклад, Київ, є Віра Позій, координатор швейної роти Київ. Вони закупають тканину самостійно за свої донати, або ми закупаємо, якщо ми назбирали більше і маємо можливість. Закупили вони, покроїли, майстрині в Києві відшили. І забезпечили госпіталі Києва, і не тільки Києва, а й так само Полівського. Дві шпиталі, і так само в Запоріжжі зараз дуже багато поранених потрібно одягнути. І так, є швейна рота Петропавлівка, це Петропавлівка в Дніпропетровській області. Вони дуже близько до лінії фронту, і у них запити не на адаптивний одяг, а на теплий одяг для захисників. І вони відшивають маскувальні костюми, відшивають фліски, термобілизну. І величезна подяка швейній роті Нікополь, які зараз разом Сталені з нами жінки. Шиють. Це просто неймовірні жінки, які нам допомагають. Допомагають під обстрілами, вони шиють ці дитячі садочки. Раніше вони були вихователями дитячих садочків. Зараз вони проводять заняття онлайн, а весь вільний час вони відшивають для захисниць, для захисників теплий одяг і неймовірно величезною кількістю форму вже навчились шити. І у них така форма гарно виходить і забезпечують зараз дуже багато різних напрямків на передовій. Хлопців, дівчат одягають, і ми просто їм. Світлані дуже величезно дякуємо за її роботу, координацію кожній майстрині, яка в швейній роті Нікополь.
Дівчата, я вам бажаю сил побільше, щоб ось та втома, яка у вас кожного дня з'являється, щоб вона якось якимось дивним чином переходила в збільшення сил, можливостей, щоб ті питання, які десь треба вирішувати, щоб вони дуже швидко вирішувались, і щоб врешті-решт ми всі разом дійшли до нашої мрійної перемоги для нашої країни. Дякую. Я вам дуже дякую. Дякую. Волонтерки сьогодні були, волонтерки, які відшивають вже таку величезну кількість одягу, ви відшили і розробили власноруч нові моделі, які зараз можуть вдягати поранені. Це адаптивний одяг. Тож дуже вам дякуємо, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.